Національний університет Державної фіскальної служби України в місті Ірпінь та Словацька вища школа економіки, менеджменту та державного управління домовилися про співпрацю. І тепер бакалаври факультету IT-технологій зможуть отримати ступінь магістра європейського зразка. Цікаво на тим, що це є програма, в першу чергу, це є програма подвійного диплому, це є програма, яка дає можливість нашим студентам отримати безкоштовно, в даному випадку, європейський диплом і, навчаючись на магістратурі, в тому числі, отримати диплом нашого університету. Передбачається програма також стажування, працевлаштування подальше в Європейському Союзі, а також навчання в європейському навчальному закладі. Це є такий спільне зацікавлення як з одного, і з другого боку.